Разом з протидією зовнішньому ворогу маємо боротися за захист людей в Україні. Треба відновити справедливість з газовими платіжками, яким газові олігархічні компанії цинічно надурили наших громадян. У Верховній Раді сьогодні буде зареєстрована відповідна постанова. Прошу також голів фракцій та груп підписатися під нею. І нарешті ці, що зараз говорять про відстоювання прав громадян у газовій сфері, повинні за це проголосувати. Ми повинні повернути людям гроші, які в них цинічно вкрали газові мережі.